pleasure to be here with you at a very special moment. Рада бути з вами в цей особливий момент, бо маю задоволення і честь передати ці автомобілі вам як представникам Національної поліції і вам як представникам Генеральної прокуратури. Ми дуже сподіваємося, що ці автомобілі допоможуть вам у вашій боротьбі і такій важливій роботі. Я знаю, що ви виконуєте важливі завдання зі стабілізації та підтримання безпеки, наприклад, на територіях, які були звільнені від російського агресора. І я хочу, щоб ці автомобілі допомагали вам у вашій задачі, тому я дуже рада бути частиною цього моменту. Дякую за хоробрість, дякую за мужність вашим чоловікам і жінкам, які борються за вільну і незалежну Україну. Ми тримаємося і виграємо завдяки саме вам. Тому всі 30 автомобілів, які ви передаєте для Національної поліції, вже завтра будуть на території наближених до зони бойових дій. Пані президент, шановні гості, ми вважаємо, що це наше спільне зобов'язання задокументувати і покарати всі злочини, які кояться російськими силами на окупованих територіях. Кожного дня наші прокурори разом з поліцейськими і Службою безпеки України працюють над тим, щоб розслідувати і переслідувати і карати винних у злочинах. Протягом цих двох років ми весь час відчуваємо підтримку Європейського Союзу, Європейського парламенту, Європейської комісії у тому, щоб забезпечити юстицію, щоб забезпечити судочинство і покарання винних у злочинах. Ключі вручаються міністру внутрішніх справ України і ключі вручаються Генеральному прокурору України. Danke schön.